машині, здалеки всім привіт. Я їду на машині, яка зветься Жук. Я їду на машині, гореться шу-шу-шу. Як їздити машиною, я зараз покажу. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами. Зупиниться на нож, поїсти і бензину, і вперед свою машину. Взяли йдемо! Їдемо голосно.